Всім привіт! З вами знову Вова ТВ. Ми сьогодні граємо у Big Baller. Скачуйте лише 50 МБ. Мало займає. Якщо у вас є 100 МБ, тоді все супер. І знаєте, це дуже прикольна гра. Можна вибирати свої речі, можна їх купляти. Тут і мій молодший брат, якого звати Олександр, так само як і одного джурасікового рейдера, якого звати Олександр. Прикольно, дуже на 64-му левелі, я йому поставила лайк, якщо ви не знаєте, прекрасний канал. Дуже класний канал, люблю його. Тож починаємо грати. В цій грі можна покажете швидкість мечів, тільки в мене недостатньо грошей. То ви появляєтеся або маленькими, або гігантськими, як всі. Мене чуть не знайшло. Привіт, Вова. А це мій двоюрідний молодший брат, якого звати Сергій. І Саша. Я йому кажу, щоб мовчав, а він дуже надоїдливий. Такий самий, як я. Ось тут. О, подвірки. Какая у нас такая ловка? Я на 5-му місці. Будемо виламуватись. О, на 4-му. Супер. Це вже набагато краще. Не такая дома здесь. Не такая дома здесь. На 5-му знову. Будемо далі. Дальше. Тут поліція. На 6-му місці. Більше все. На 7-му. Тут 45 метрів. Тут 200. 6-му збільшується. На 4-му. На 3-му. Прикольно. Можу. Так. Еще нам попадается. Либо шарик есть. Лимит. На 5-му месте. Класс. Сильно. Люди не маленькие. Мы хватаем. На 3-му місці. На 5-му і те, як вони так швидко збільшуються. Та мені треба десь 30 секунд, щоб збільшитись. Навіть 1,5 хвилини. На 7-му я взагалі не сподіваюся. Тут. Скажи, хай мовчать. А почему вы видите? Скажи, хай мовчать. Та мовчи! Добре. Так, я чомусь не збільшуюсь, достали вже. І треба хоч трохи збільшитись. Ой, тут гіганти можуть даже бути. 30 секунд. Лишилося, я на 10-му місці. Ой, найменший шарик. Тут і моя молодша сестра, якій 4 роки, вона теж доставуча. Саме як і мій брат. І все, я програв. 10-те місце. Кіт. О,
першому хто у нас? Джейлайн. Я знаю, що хто виїхав. До 5-го місця. Ось тут я забув пустити рекламу. Ну нічого, машина покладається. Або гроші. Ні, да, гроші, супер. Ось 300 з чим-то. А більше може навіть бути 400. Ага. Покачаємо швидкість м'ячу. Все, він тепер. О, да, він більше за всіх. А, то ми розміри прокачуємо. Не швидкість, от я думав. Я на другому місці, коледж, на третьому. Я ж з вогнем, ви бачите. О, добре. Я прямо росту на очах. Кому подобається гра, ставте лайки. Не забудьте підписуватись на канал. Класна гра. Пишіть клас гра. Або лайки ставте, підписуйтесь на канал. Дуже класна гра. О, да, я на першому місці. Рекламок багато. Ой, череп. Самі бачите, там був череп. Я на другому місці. Ой, який великий, що з телефону. О, да, я на першому місці, я просто гігант. Я все пожжу. О, да, я на першому місці. Я хтось тут більший за мене. Хто більший, той дурак. Тому що я тут батя. Потім можете зіграти зі мною, і не буду міняти. Знаєте, я Вов. Це український Вов, хотів писати Вова. Через 3 місяці мій канал змінює назву на Вова ТВ. Англійський, пишіть. Я 5-класник. 5-А-класник. І я ну що тут хотів грати? Ви бачите? Є! Перше місце. Level up, супер. І не мене з кожним днем. І що нам буде? Що нам випаде? А да, Хто знає, пишіть в коментарях. Дуже буду їх гарно почитати. 200, опять. Ще 2 назад. І буде точно найбільший. Кому подобається гра, я вже казав, ставте лайки. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Я буду на ваш канал, пишіть хто ви. Якщо ви ютубер, тоді підписуйтесь. Я буду знати хто ви і підпишусь обов'язково на ваш канал. Якщо ні, тоді я брехун. Хто знає, то і будь ласка, підписуйтесь. Будь ласка. Ой, тут ще більше. Знову на першому місці. Я можу майже сразу брати машини. На другому місці. Машинка. Ні, не можу. Тоді оцю лавку візьму. На третьому. Я на першому місці, найбільший у цьому світі. На першому я буду рости, доки не буду гігантом. Так уже гігант. Так мені збільшитись треба. Я так і знав, що я буду найбільшим. Що вони мають 30, навіть більше, 40 секунд.
Трошки 43 секунди мають. Щоб порости мене. Я реально найбільший. Я просто їх би розтрощив у 2 счета. Ой, м'ячика, м'ячика. А це чули? Ой, Лакі, ой, Лайсі. І ще одного. Ой, та що тут їм рости? Тоже з ними не ростить. 2, 1. Так подобається вигравати. Комусь теж подобається, заходьте на мій канал. І що нам хочеться ще сказати, походити на мій канал, ви і так на моєму каналі. Я на ваш тоді пройду, якщо ви підпишетесь, якщо це ютубер. Є 300. Дуже класно. Мої добі. І ось це вже буде останній захід. Не захід, а захід, хто знає. Хто добре знає українську мову, тому свої побажання. Тому свої побажання, великі навіть побажання. Є зараз м'яча. Я найбільший чи ні? Я опять найбільший. І зараз буду ще більшим. Ще машин не може бути. Тільки людей може багато. Ну і... Знаєте, потім вони мене переганяють, а потім я зразу їх обганяю, стою на першому місці. Тому що не буду на ці ігри. Останні не будуть найбільше. Вам подобається теж гра? Я досі на першому місці. Я мене ніхто не перегнав. І так. Я тоді трошки загнувся, коли не пропустив рекламу. Вибачте. Кому довелося дивитися рекламу. Я хотів, щоб бути найбільшим. Іду щось пожру. Я третій віддіваюсь. Я ж був найбільшим. Треба буде опять. Другий. І зараз буду... Ой, я зараз тебе знайшов. Міша, підійди. Мене Міша знайшов. Я на 4-му місці. Угу. Супер, тільки шоколадку поїв. Кому теж хочеться їсти, та я вам не заперечую. Я буду на 4-му місці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене там тірекс прикріплений. Друге місце, супер. Ну, дивимося і все. Кажу зразу, я в день можу 2-3 відео, я знімаю їх кожен день. Різних ігри. Пишіть, які хочете ігри. Буду вас ігри по бажанням. Хто це англійський дивиться? Please. Не будуть більше, це нічого. Ну, бувайте. Всім пока.